2,5 мільйони гривень хабара. З'явилися подробиці з затримання головного дорожника Миколаївської області. В НАБУ повідомили, що чиновник попався на гарячому. Нагадаємо, Андрія Максименка затримали вчора в день в Одесі. Прямо після отримання другого траншу хабара – 90 тисяч доларів. Пачки з грошима були заховані під автомобільними килимками. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі уточнили, що за версією слідства кошти були передані чиновнику за сприяння в прискоренні виконання контракту з ремонту автодоріг, а саме у частині оплати вже виконаних робіт. В свою чергу, прес-служба «Укравтодору» повідомила, що Андрія Максименка було одразу ж звільнено з посади начальника служби автомобільних доріг Миколаївщини, а до самого обласного управління САД вже направлена позачергову фінансову та аудиторську перевірку з Києва.